США, Канада, Німеччина, Чехія чи Польща. В одній з цих країн хотіли б, кажуть, здобути освіту Даша і Настя. Дівчата зараз вчаться у Полтавському інституті економіки і права. Але за кордоном, на їхню думку, навчання якісніше та цікавіше. Хотілося б отримати опит за границей, звісно ж. Ну, звісно, дуже дорого, але... Может быть, да как-то и получится. Может, это того стоит, поскольку, ну, интересно увидеть, как там преподают, какие там... Узнать культуру. Да. Я вижу разницу в методах обучения, да, ну, то есть там обучения. Совершенно другая программа. Головна умова навчання за кордоном – належне знання мови країни, де студент здобуватиме освіту, говорять представниці вищих шкіл США та Німеччини. Абітурієнтам пропонують понад 50 спеціальностей, а дітям з 5 років – мовні курси. Сначала они обучаются у нас немецкому языку, а затем мы помогаем им поступить в практически любой государственный вуз Германии. Самое главное – это мотивация, конечно. Желательно иметь уже какой-то базовый уровень немецкого языка и хорошие оценки. Студенты, кроме того, что получают просто уроки, они получают возможность общения с американцами, вовлечения в среду. Мы организовываем много локальных мероприятий, экскурсий. Підходи до навчання в країнах Європи сучасніші, ніж в Україні, каже організатор заходу Олександр Мусієнко. На його думку, спеціалісти, які отримають там диплом, зможуть потім ефективно розвивати економіку в рідній країні. Основна наша мета – це те, щоб наші майбутні абітурієнти навчалися за кордоном, поверталися на неньку Україну і піднімали її з їх знаннями. Ми будемо презентувати... професії майбутнього, такі на кшталт, як біотехнологія, як розробники ігор, розробники різного програмного забезпечення і так далі. Міжнародну освітню виставку у Полтаві провели вперше. Відвідали її кілька десятків майбутніх студентів. Микола Янко і Анна Комар, Полтавські телевізійні новини.